Madhava, Kunjabihari. Jaya Radha Madhava, Kunjabihari. Jaya Gopi Jana Vallabha Nirvana Dhari. Jaya Gopi Jana Vallabha Nirvana Dhari. Yashoda Nandana Raja Janaranjana. Yashoda Nandana Raja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Ямуна тира ваначари. Джая Радха Мадхава Кунджабихари. Jaya Radha Madhava Kunjabihari. Jaya Radha Madhava Kunjabihari. Jaya Gopi Jana Vallabha Nirvana Dhari. Jaya Gopi Jana Vallabha Nirvana Dhari. Yashoda Nandana Raja Janaranjana. Yashoda Nandana Raja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Ямуна тира ваначари. Хари Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Хари Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Кришна Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Хари Кришна, Харе Кришна, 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 Харе, Харе.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Хари Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Хари Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Харе Харе, Хари Рама. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya Gauranitai, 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 Jaya Gauranitai. Gauranitai, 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 Jaya Gauranitai, Jaya Gauranitai, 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 Jaya Gauranitai. Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Baladev, Jaya Subhadra. Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Baladev, Jaya Subhadra. Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Baladev, Jaya Subhadra. Jaya Prabhupada, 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 Shila Prabhupada. Jaya Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva, Jaya Guru Deva. Харинама Санкиртана, Ягьяки. Падаки. Слава всем собравшимся преданным. Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Сегодня мы имеем великую возможность прикоснуться к Священным Писаниям и к общению Господа со Своим преданным. Седьмая песня Шримад Бхагаватам, 10 главе, 13 тексте. Бхена пунья кушалена папам, калеварам калар джавена хитвам, Критим вишьютхам суралока гитам, Китая мам эшьяси мукта багдхах. Бахена пунья кушалена папам. Калеварам каладжавена хитвам. Киртим вишудхам суралока гитам. Витая мам ашьяси мукта бандхах. Бхена пуньям кушалена папам. Калеварам каладжавена хитвам. Киртим вишьютхам суралока гитам. Витамам эшьяси мукта бадхах. Киртим вишудхам суралока гитам. Витая мам эшьяси мукта бандхах. Бхена пуньям кушалена папам. Калеварам каладжавена хитвам. Кирти вишудхам суралока гитам. Нитья мам эшьяси мукта бандхах. Пословный перевод. В божественной милости. Шрилы Прабхупады. Бхогена. Ощущение материального счастья. Пуньям, благочестивую деятельность или ее плоды. Кушалена, благочестивыми поступками. В скобках Шрила Прабхупада дополняет видение преданное служение лучшее всех видов благочестивой деятельности. Папам. Последствия неблагочестивой деятельности.
калеварам, материальное тело, кала джавена, силой времени, которая очень могущественна, хитва, останови, киртим, славу, вишудхам, трансцендентную, абсолютную, чистую, сура лока гитам, ту, что поют даже на райских планетах, витая, распространив по всей вселенной, мам, ко мне, эйш яси, ты придешь, мукта бандхах, освобожденный от всех пут. Дорогой прохлада, наслаждаясь счастьем в этом мире, ты исчерпаешь плоды своей благочестивой деятельности, а поступая благочестиво, избавишься от последствий дурных поступков. Подвластный могущественному времени, ты в положенный срок оставишь тело, но деяния твои будут славить даже обитатели высших планет. Ты же, освобожден от всех пут, вернешься домой к Богу. Расвати Дева Гурвани Прачарина, мирнейшая Шишуньевани Мачакья, Дэйша Тарина, Ванчикал Патрумбиш, Ягри Басинга Пимуча, Бритнам, Вишна Рабьё Намо Намо. Прошу ваше благословение, чтобы это прочтение и наше размышление на этот текст были полезны для вашего духовного пути на этот день. Ну, сейчас хочу, чтобы комментарии там, еще немножко вставки есть, хочу останавливаться и дополнять. Комментарии Шрилы Прабхупады. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур говорит: «Эвам прадхасьям хашана садхана судхатвам, нитья судхатвам ча наранджа двиджах ча нарада дваш джинам». Есть две категории совершенных преданных: садхана ситхи и нитья ситхи. Махараджа Прахлада является одновременно и садхана ситхой, и нитья ситхой. Его совершенство объясняется тем, что он занимается преданным служением и тем, что он совершенен, тем, что он совершенен вечно. В этом Махараджа Прахлада подобен Нараде. Нарада Муни в предыдущей жизни был сыном служанки, и благодаря своему преданному служению он в следующей жизни достиг совершенства садхана ситхи. Но вместе с тем он нитья ситхи, потому что никогда не забывает верховную личность Бога. Важную роль в этом стихе играет слово «кушалена». Человек должен научиться жить в материальном мире. Этот мир называют миром двойственности, ибо иногда его обитателям приходится поступать благочестиво, а иногда неблагочестиво. Как бы ни стремился человек избегать дурных поступков, этот мир так устроен, что в нем
нас всегда предостерегают какие-то опасности, подстерегают какие-то опасности. Потом подам, яд випадам. Поэтому даже у того, кто занимается преданным служением, может появиться много недоброжелателей. Так произошло и с Махараджей Прахладой. Родной отец Прахлада стал его врагом. Преданные должны научиться все время думать о Верховном Господе. Тогда их не коснутся страдания, которые обычно приходят из-за прошлых дурных поступков. В этом заключается искусство обращения со своей папапуньей, благочестивыми и неблагочестивыми поступками. Возвышенного преданного, подобно Махараджа Прахладе, называют Дживан Муктой. Он освобожден уже в этой жизни и в материальном теле. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гаура Бхактавринда Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе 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 Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Все-таки попрошу ваше благословение, потому что их не услышал, на прочтение Бхагаватам и на то, чтобы мы поразмышляли над ним и вникли в эти глубокие слова. Харе Кришна. Еще хотел бы, мы еще раз прочитаем перевод литературный, для того, чтобы картина эта стала яснее, как Господь относится к своим преданным и как Он описывает их путь в этом материальном мире. Дорогой Прахлада, наслаждаясь счастьем в этом мире, ты исчерпаешь плоды своей благочестивой деятельности. А поступая благочестиво, избавишься от последствий дурных поступков, подвластной могущественному времени, ты в положенный срок оставишь тело. Но деяния твои будут славить даже обитатели высших планет. Ты же, свободный от всех пут, вернешься домой, к Богу. Это слова самого Нарисимхадева к своему преданному. Этими словами Господь пытается вдохновить его заняться деятельностью царя. Господь несколько раз просил, говорит, проси мне, что хочешь, я дам тебе любые благословения. Але Прахлада Махарадж, будучи чистою душою від самого народження, слухаючи настанови Господа ще в утробі своєї матері, зрозумів цей настрій, настрій чистоти і довіри до Господа. І всі ці короткі, але дуже насичені роки його життя були яскравими завдяки тому, що його відданість, його погруження в святе ім'я були настільки сильними, що жоден із видів покарання, яким хотів звести з цього життя, з цього матеріального світу його батька, не мали над ним влади. Ні, ця історія Прахлади Махараджа, вона, ця глава 10,
дуже поетично і лірично розкриває те, як відданий бачить Господа і вдячний за всі страждання, за всі випробування, які приходять в його життя. Він прославляє Господа за те, що ніхто, ні Господь Брама, ні Господь Шива, ні святі не мали такої змоги побачити його, і не тільки побачить, а ще відчуть його дотик. Коли Господь Нарісімхадев почув молитву свого відданого, він взяв його на колішки і наповнився батьківськими почуттями. Ніхто не міг розраховувати, що за кілька хвилин це всемогутнє, це свирепе образ цей, це створіння, не створіння, а прояв Господа може так змінити свій настрій. Тут декілька хвилин тому, будучи в ярості, він не давав змоги навіть богині Процвітання підійти до нього. Але побачив кроткого і смиренного прохлада, який тихесенько крок за кроком підходив до нього, щоб не завадити йому закінчити цю лілу. Він, побачивши його, розплився в посмішки і наповнився цим батьківським почуттям і почав благословляти його, облизувати його, мурчати. Це, знаєте, таке контраст неймовірний, який навряд чи нам вдасться в своєму житті пережити так об'ємно і яскраво, як це було з Прохладою Махараджем. Тому що мало хто із нас на своєму життєвому досвіду насправді мав можливість відчути таку батьківську турботу, при якій заспокоюються думки, і нікуди нічого більше не хочеться. А Господь завжди, відкриваючись в житті своїх відданих, приносить саме цей настрій вмиротворення, любов, тепло, які дозволяють відданим його повністю віддатися йому до останнього. І коли він хотів все ж таки почути хоч якісь прохання від Прохлади Махараджа, він чув тільки смуток. Він каже, казав йому, що я ж не торговець. Я служу тобі не тому, що мені від тебе щось треба. Розумієте? От те, чим би хотілося б, на чому порозмірковувати і на що помедитувати. На те, що цей стан речей, в якому ми в Калі-Югу опинилися, в тих дитячих досвідах своїх, батьківських досвідах, в які в нас були дружні стосунки, в кого там в дворі, там, починаючи з дитячого садочку, там, дворища чи школа, він нас привчав до того, що ми маємо захищатися. Ми весь час маємо тримати кулаки або там дулі в карманах, або кулаки зжатими для того, щоб вижити. І це ознака матеріального світу. Насправді він небезпечний, і навіть коли чисті душі починають діяти в цьому світі, вони все одно починають стикатися з тим, що інші живі істоти, наповнені заздрощами, починають ворогувати з ними. Нам треба це зрозуміти, і зрозуміти, що матеріальний світ – це місце, де зібрались ті, хто почали ворогувати з Господом, і будуть до гробової дошки своєї виргувати один з одним. І маючи можливість почути такі слова, такі описи таких стосунків і благословінь Господа до своїх відданих, ми маємо зрозуміти, наскільки Господь той, хто це все наповнив собою і дав можливість матеріальному світу проявитися, наскільки він відмінний від наших уяв про життя як таке, наскільки це величезна і всепронизуюча сила, вона наповнена любов'ю і милістю.
що бачачи маленького беззахисного, якого тут хотів всемогутній демон розрубати своїм мечем, він розплився в посмішки і був радий, що він вчасно прийшов і захистив його. Він неймовірно був радий, що той малий предався йому, і все життя, це невеличке життя, але присвятив йому. Він хотів, Господь хотів Нарісім Хадев благословити його і дати йому можливість відчути інші радощі в цьому житті. Він казав, ну давайте станеш на, зроби обряд, який потрібен для погрібання батька, виконай свій обов'язок, і давай приступай до своїх царських повноважень. Ти ж цар, да, цих велетнів, які покорили батька завдяки своїм містичним силам, їхній силі покорив весь Всесвіт. Давай ти спробуєш покерувати цим світом, наведеш тут лад. Але Прохладі Махараджу навіть боляче було чути такі слова від Господа. Він казав, так нічого мені не треба, я хочу, щоб ти чистив моє серце, і я нічого не відчував, окрім бажання слугувати тобі. Ну, це такий контраст, на яким треба задуматися. Ми коли чуємо, що Господь обов'язково завдяки там, нашому служінню дасть нам нові можливості, ми так як мантру повторюємо. Коли ж ти, Господь, будеш спокушати мене статками, багатством? Коли ж ми зможемо жити по-людськи? Коли ж ми зможемо спокійно їздити до Дхами, там, слугувати тобі і зможемо жертвувати по-барськи, по-панськи, так, щоб відчувати себе достойними? Але парадокс двойственності життя заключається в тому, що добро і зло, наші благочестиві вчинки чи вчинки наші заради виживання в цьому тілі, вони всі збираються навколо збереження нашого ложного его, тотожності з своїм тілом. І ця проблема, вона викорінюється тільки єдиним способом, коли ми усвідомимо, що наша душа має зв'язок з Господом, коли ми усвідомимо, що милість Господа шукає нас на кожному кроці нашого життя, і що Він не бажає нам зла, що це наші пригоди привели нас до такого сумного стану, що ми живемо в калі-югі, в хворих тілах з короткою пам'яттю, що у нас там зіпсована вода, яку ми не можемо пити з річки, чи важке повітря, із-за якого у нас алергія, чи там астма може розвиватися. Що це все не тому, що Господь хоче нам воздати по нашим справам і потерти руки. Ну що ж, получило. А тільки тому, що ну, він так влаштував цей закон Всесвіту. І тут має справедливість його восторжествувати, як українська. Ну, вона має пролитися, вона має відбутися в цьому світі. І Господь, коли благословляє своїх відданих, Він завжди дає нам шлях повернення і запобіжники для того, щоб ми не забули його. Він каже, ти насолоджуйся, бо той запас благочестя, який ти маєш, тобі його треба вичерпати, іначе прив'язаність до цих плодів, яка в тебе вже закарбована в твоїх самскарах, вона не відпустить тебе. Зараз треба продовжувати робити благо всім живим істотам для того, щоб минулі гріхи не поверталися і не псували можливість служіння Господу. Але саме важливе – це пам'ятати про Господа і присвячувати всі свої справи, починаючи там з омовіння і заканчуючи читанням священних писань чи оспівування мантри, з усім серцем присвячувати це Господу. І тоді
Це дасть можливість нам розвинути з ним стосунки. Тому що ця самотність, там, ворожнеча до себе, ворожнеча до близьких, там, батьків, братів чи сусідів, ця ворожнеча, з якою ми іноді, з претензії, з якою ми іноді приходимо до храму і один одного починаємо підсмикувати, там, якось поправляти, навчати життям. Ця ворожнеча – це причина нашої ворожнечі, в першу чергу, вона стала причиною нашої втечі від Господа, від Його обіймів, від Його мурликання чи від Його флейти. Ми захотіли спробувати, що таке панувати. Ну, українською мовою є таке поняття панувати або богувати. Нам стало мало тих стосунків того служіння, яке Господь надав живим істотам в духовному світі. Нам стало цікаво, а що ж там може бути ще, куди ж він мандрує, і що ж там відбувається за межами нашого розуміння. І Господь по милості своїй, коли в нас з'являється цікавість, Він дає навіть в матеріальному світі реалізувати всі наші бажання, всі наші прагнення, не кажучи про духовний світ, де дуже близькі і дуже довірливі стосунки один з одним. А попавши в полон, в ілюзію цього тимчасового світу, джива дуже швидко ототожнює себе з тілом і дуже швидко забуває про Господа. І велика милість в Калі-Югу, принесена Господом Чайтанням, в тому, що Він дав можливість нам пам'ятати про Нього через оспівування святих імен. Він дав нам цю солодку махамантру, яку ми можемо співувати кожного дня в служінні, чи просто йдучи по вулиці там, за покупками, чи працюючи якось на своєму місці, ми все одно можемо весь час оспівувати святе ім'я з радістю, маючи досвід, чуючи її з уст чистих відданих, чуючи, як там Прабхупада співав, чи там Гуру Махараджа співається. Це дуже легкий шлях пам'ятати про Господа. І такий же легкий шлях присвячувати через оспівування всі дорогоцінні хвилини і години нашого життя Господа. Ця трансцендентна вібрація дає можливість нам наше життя буденне присвятити Господу і наповнити вдячністю, довірою. І дати можливість поселитися цим почуттям, розвинути стосунки, які стануть запорукою і шляхом нашого повернення не в цьому нехай житті, там, в інших життях, але цей досвід дозволить нам прокласти такий путівний шлях для повернення до Господа. А Він цього хоче більше всього, набагато більше, чим ми цього хочемо. І тому Він каже Прохладі: «Дорогий Прохлада, наслаждаєшся щастям в цьому мірі, ти щерпаєш плоди своєї благочестивої діяльності, а поступає благочестиво і збавишся від підслідствий дурних поступків». І потім Він продовжує про те, що Він не каже, це я могутній час. Він наділив, хоча Він каже, що Він проявляється в цьому світі як час, який все зводить на нівець. Але тут Він не ототожнює себе з часом, каже, і під власне могущественному времені, то в положений срок оставиш тіло. Тому що час нашого життя, як би нам не хотілося пошвидше повернутися до Господа, він все ж таки в нашій долі вже прописаний. Ми його не знаємо. Нам хочеться швидко, якось тишком-нишком пропетляти і пошвидше до Господа за пазуху повернутися в духовний світ, де там все легко і без проблем. Але Господь хоче, щоб ми, окрім того, що саме побудували з ним стосунки, ми допомогли тим, хто нас оточує, почути цю трансцендентну вібрацію, просмакувати
просад, наприклад, коли ми роздаємо просад, відчути милість Господа через смак просаду, довіритися тому, що в цьому світі, окрім ворожнечі, є поток любові, який ми не помічаємо, і теж запалати бажанням повернутися до Господа. І тому він каже, що коли прохлада просив його пробачити і звільнити його батька, він каже: «Ой, благочестива душа, тільки завдяки тому, що ти народився в цьому родові демонів, 21 покоління очистилось від своїх гріхів». Демони – це ті, хто навіть ніколи не мріють про те, щоб комусь щось безкорисно дати чи когось порадувати. Ну, це те, що ми бачимо зараз навкруги. Ця демонічна природа, вона просочилась в усі принципи нашого суспільства, і всі намагаються наповнитися успішним успіхом і бути переможцями в цьому світі. Це от філософія демонів. І рідко коли можна знайти людей, які готові безкорисно прийти і щось комусь зробити. Ці нотки з'являються в суспільстві, коли люди бачать критичні моменти, от як у нас з війною, коли з 14-го року почалися військові дії. Велика частина людей поштовхом свого серця почала шукати, як допомогти військовим, які боронили від продовження наступу. І власним коштом на своїх автівках возили і харчі, і продовжують, снаряджали військових, які були без амуніції, без спецнарядження, снаряджали за свій кошт, збираючи ці гроші до копійки. Це початок благочестивої діяльності. Вона ніде не пропаде, Господь по законам Всесвіту, по кармі, дасть їм плоди цього. Але тут розкривається наступна сходинка розвитку душі. А крім того, що ми маємо бути готові пожертвувати частиною свого життя заради інших, військових чи цивільних, допомогти комусь вижити, підтримати, підставити плече, принципова частина подальшого розвитку – це знайти постать, людину в цьому житті, якій можна насправді предатися, довіритися і йти по принципам життя, які ця людина транслює, які вона дає оточуючим людям. І тут якраз дуже важливо, щоб ми мали ці критерії. Принцип відданості, він дає можливість піднятися з нижчих настроїв і з нижчих гун на до сатва гуни, потім до чистої духовної енергії. Але якщо ми знайдемо насправді достойну людину, яка своїм життям показує, що вона наповнена цією духовною, чистою, безкорисною любов'ю, яка буде зрозуміла і близька, вона буде відкрита і готова нам допомагати. І оцей перший поштовх, як коли люди зрушають із тамагуни, піднімаються до раджагуни, там, до благості, коли починають там, займатися освітою, взаємодопомогою, в ньому не вистачає самого важливого. Для того, щоб ці плоди благочестивої діяльності не запутали, як, знаєте, як сіть накидують на тварину. І чим вона більше рветься, тим більше вона заплутується в своїх бажаннях, в цих діях, наплутує на себе цю сіть і вже сама не може вирватися. Те ж саме і з нами відбувається. Якщо ми, окрім того, що діємо благочестиво, слугуємо іншим. Ми не зможемо вирватися із цих пут своїх благочестивих вчинків, прив'язаності, якщо у нас не з'явиться прив'язаність
і можливість оспівувати святе ім'я, тому Шрі Харінама Санкіртана Ягья – це дуже важливий процес, який ми маємо нести в цьому світі, розповсюджувати ім'я Господа через повторення Махамантри «Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе». Нести просад, нести любов, сострадання і розкривати ту скриту від звичайного ока любов і милість, яка проливається потоками. Якщо можна ще хвилинку, що вже час питань. Мені дуже сподобалося, як вчора розкрили одну із настроїв Бхактивіддьянанда Госвамі Махарадж давав лекцію про дню явища Господа Рамачандри. І каже, що дивіться, Господь Рамачандра, він же ж настільки милосливий, що він прийшов в цей світ заради того, щоб знайти і вирвати більшу кількість живих істот із лап ілюзії, із пут ілюзії. Він ходив по лісу, хоча в нього була повнота знання, і він знав все, і йому це не було секрето. Але він намагався більшу кількість живих істот залучити до того, щоб йому допомогли знайти Сітудею і освободити її. Він звертався до дерев, він звертався до мурах, до птахів, до медведів і обезьян. Ну, це про те, що наскільки милість Господа і наскільки його сострадання величезні, що провівши такий довгий час в пошуках Сітадеві, скільки він живих істот, зміг долучити до цього процесу. Ми всі втекли від нього і хотіли забути його. І стали хто деревами, кущами, там, птахами, чим яким завгодно в цьому світі, бажаючи забути про нього. А він виривається в наше життя завдяки різним можливостям. В нашу епоху це знову ж таки Харінама Санкіртана. І дає можливість цю трансцендентну вібрацію пролити на інші істоти, почути і захопитися цим потоком любові і продовжувати повторювати до кінця життя в цьому тілі. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ранта Раджарі Мадбава Дамкі. Джай. Ну, слухай уважно. Харе Кришна, дякую. В предыдущем стихе Господь Нарисимхадев советует Прохлад Махараджу избавиться от корыстной деятельности. А в этом стихе он говорит, что наслаждаясь счастьем в этом мире, ты исчерпаешь плоды благочестивой деятельности. А можете подсказать, как можно наслаждаться бескорыстно? Це б не було можливо, якщо б природа Господа не була такою. І він своїм прикладом показує, наскільки він готов до великих жертв, наскільки він готов до неймовірного терпіння, для того, щоб витягти нас із полону ілюзії і з цього надриву самотності і повернути в його духовний світ, в його духовну природу, де саме яскраве, саме глибоке, саме цінне – це радість того, на кого взирають, того, кому служать. Розуміючи те, що він дає всім живим істотам в мільйони разів більше, ніж вони можуть йому повернути, навіть мріють повернути. Це його природа. Це те, чим він є і те, чим він нас захоплює.
тому по-іншому не може бути. Найвищий смак, найвища радість – це безкорисне, чисте служіння йому, як тому, хто дав нам все, з якого все і зійшло. І хоч маленьку частинку ми можемо принести. Ну, це як діти, вони не можуть батькам, коли маленькі, ми там кажемо, на вік там, до 8 років, вони не можуть батькам віддячити за те, що батьки роблять для них. З маличку, де, там, з пелюшок і до віку певного. І навіть коли вони виростуть, вони навряд чи зможуть їм повністю віддячити. Так само, як ми там Шрілі Прабхупаді не можемо віддячити, чи інші гуру, представникам гуру Парампада, Господом. Ми не зможемо віддячити за ті сокровенні знання, які поза межами свідомості цього ворожничого настрою. Але коли маленькі підбігають з цукеркою, яку вони тільки що від нас отримали, і замість того, щоб саме її з'їсти, дають їй надкусити, ці почуття, вони розкривають те, що Господу треба від нас. Йому від нас потрібна виключно любов. І вчора в календарику цитат Ніранджана Свамі Махараджа був такий текст важливий, який каже про те, що Кришні нужна тільки наша любов. Його більше нічого не нужно. Просто делайте что-нибудь для нього. Воспевайте ради удовлетворения його. Молитесь ради удовлетворения. Слушайте его игры ради его удовлетворения. Делайте это не просто из чувства долга. И дуже б хотілося, щоб прочитання нам Шримад-Бхагаватам, там воно було саме для удовлетворення його, щоб цей маленький шматочок нашого серця, наших почуттів, ми все ж таки приносили йому, давали йому поласувати нам. Прасад. Грантарад Шримад Бхагаватам ки, Шрила Прабхупада ки, Харе Кришна.